Цього року міжсезоння в першій футбольній лізі практично непомітне. Команди ще минулого тижня відіграли матчі 30-го туру сезону 19-20, а вже зараз проводять очищення та комплектацію складу, змінюють тренерський штаб, проводять перші збори, готуючись до сезону 20-21. Усе перераховане стосується й одеського чорноморця. Так, напередодні наш клуб провів заняття під керівництвом Сергія Ковальця. Команда планує підсилитися екс-гравцем львівських Карпат Артемом Козаком, а також Євгеном Мартиненком, центральним захисником, який раніше вже грав в Одесі. Останні сезони Мартиненко провів у полтавській Ворсклі. В останньому з них він грав 12 матчів. Це не всі новини з лав моряків. Перший офіційний матч чорноморця запланований на 25 або 26 серпня. Це буде гра Кубку України. Так, хорошо, починаємо підготовку нового сезону. Як звичайно, організація дана на першому місці, дисципліна, порядок. Порядок на базі. Так, люди работают здесь, поля, все, должны друг другу помогать. Пойма у нас была, они все остаются. Озеренські Балкани сезон 20-21 розпочнуть у другій лізі в групі Б, де будуть зібрані команди переважно з півдня України. Хоча за спортивним принципом Балкани вибрали право грати саме в першій лізі. В інвестора команди, який займається агробізнесом, серйозні фінансові проблеми через посуху та неврожай. Клуб, безумовно, збережуть, але можливості команди вистачить тільки на виступ у другій лізі.